Шо? Куда ти ми знімаєш? Едем? Доброго дня, Україна, доброго дня, наша ненька держава. Ми їдемо у Черкаси. Вимушено треба їхати, бо прийшла одна штука, яку треба зробити у цієї автівки. Що за штука? Я її добре чекав. Ну, яка штука? Масло в коробку поміняти, залити. Да і все. Щоб вже все було повністю поміняно. Бо це треба робити. Обов'язково. Блін, ну що ж вони якось, блін, автівки. Сьогодні дуже жарко на вулиці, ніхто тільки вийшла. Да. Вона ще не ощутила цієї спеки. Реально жарко, щоб не наш кондішн, то було б дуже да, важко. Без кондішна дуже плохо було. Я не знаю, як їздити взагалі в тачках. Чи є зараз такі автівки, де... Та є, звісно, ти що? Та ти думаєш? Ну, а звичайні машини не такі, як... Ну, в Дубаї ти помреш. Якщо в тебе машина без кондиціонера, ти просто вмреш. Отак їдеш за рулем і вмираєш одразу. Моментально, там, після години. Години їздиш, їздиш і вмираєш. Вікна не допомагають, просто вмираєш. Голова за вікном, язик, бля, ну тут десь. Якщо є люк, то це є, є взагалі добра тема. Коротше, ми їдемо з тобою, так? Да? Да. І потім, може, поговоримо на дуже цікаві теми. Так що... Що, ти хочеш поговорити на дуже цікаві теми? Ну, як сказати? Ну, приїдемо там, поїмо десь на площадочки. Ну, хорошо. Да? І там уже побалакаємо, я думаю. До скорої зустрічі, до скорої зустрічі. Ну, все. Проходьте, люди. Проходьте. Я думаю, це дівчина. В красної копці. Ага, а це чоловік, ти бачиш? Да. Ой, хлопець, як задивився. Ой, а прическа яка красива. Ай, він прям вау. Ми йому фа-фа. А він ласками кліпс-кліпс. От так. Дивись дуже, вона кидається. З тої сторони теж кидається. Я боюсь. Сразу кажу, диви. Ай. Бачиш? Ой, Женя. Проходь чисто от так. От так от по цій... До неї не йди близько. Страшно? Да. Да? Страшно. Вот. Приехала малышечка менять масло. Какая она красивая. Просто, просто. Просто без слов. Все, расплавка. Аніка сидить, переписується, ага. Що ти переписуєшся? Смотри. Ой, блін, як приємно. Це дитина дивиться? Маленький мой, хто? Це Нікіта. Нас дивиться, йому. А він на мене смотрить, ти замітив? Як його звуть? Пацан, Нікіта. Це підписниця наша? Так, да. Саша з кіно. А ти переписувалась з ним? Так. Да. На нас дивиться дитинка. Нікіта звати мальчика? Так. Да. Він прямо в тебе отак от став. А ну покажи ще раз. Я хочу подивитися. Смотри. Прям на мене смотрить. Видно же, що... Ой, ну пацан, ну понятно. Все Боже понятно. Мой, прям в тебе отак от вперся ж глазками. Любився в тебе. Не на мене, а на тебе дивитися. Побач? Ну, пацан, що ти хочеш. Тут сразу понятно. У вівторок треба приїхати. Короче, заливать масло. Ну, мне как раз у вторник. Получилось, вона горячая, на горячую нельзя. И до обеда должна машина стоять. Ну, мне во вторник как раз в больницу. Мне надо утром привезти, сами на такси едем в лекарню, а машина будет тут аж до обеда, а мы будем десь гулять и потом только заберем десь после часу дня. Ну и хорошо. Вот так вот. Что ты меня снимаешь? Куда мы приехали? Ми приїхали на хорон на цей, бляна, заправлятися. Не заправлятися, а поїсти, я хочу з'їсти хот-дог. Пошли. Що пошли? Ну пошли, хот-дог твій де на вулиці? Там нельзя знімати. Ну так не будемо знімати там. Це такі квіти тобі подарити. Які красиві, красиві. Та ти мені хочеш... Це ж лілії, да, чи що? Ні. Які лілії, це що? Боже, вони так пахнуть класно. Пошли. Ой, яка вкуснятина. Приїхали на заправку і вирішили щось перекусити. Ніка хотіла... собі, що ти хотіла? Піцу. Але піцу нема.
Вона взяла собі морозиво. Ну я не витримав, бо дуже хочу їсти. Так я хочу піцу в смілі. Ну що, що ми хотіли побалакати? По поводу... По якому поводу? Ну ти говори, по якому, я буду коментувати. Ну, що саме більше задають? Пишут о том, что я любовница, о том, что я увела мужа из семьи. О чем еще сейчас? О том, что я ребенком не удержу Женю. И о том, что я забеременела из-за машины и денег. Да, а донор? А. Что за ты не вспомнила? Сейчас прочитаю. Сейчас. Извините, а вам не надоело в каждом видео мусолить тему про машину? Когда будут шуточки про то, что Евгений стал донором для вас? Вот так вот. Женька, донор. Ще й причому безплатний, от донором же ж, донором сперми. Да. Їм вже платять бешені гроші. Да, друзі, я став донором. І ще й безплатно. А мені так повезло, ну, і ще й безплатно. Ти ж хотіла дитину собі, правильно? Да. Ти дуже хотіла собі дитину? Да. Ну, ти не відказуєшся від цих слов? Ні. Ні, дуже хотіла собі дитину. І я ось бачите, який я. Який я поганий, оце взяв і зробив їй дитину. Ну, та на... не наоборот, почему? Я не поганий? Нет, наоборот, спасибо тебе большое за то, да? Что сделал мне ребеночка. Боже, котик, дякую тебе, что тебе подобается то, что от меня в тебе будет дитина. Спасибо, что ты не потребовал денег от меня за это. А я ж бедная, я бедная и семья моя бедная. Да, в тебе не хватило, в тебе что, вся семья бедна, куда же вы? Куда, ты что? А мы, короче, когда приезжаем к родителям, и они пакеты складывают в машину с собой, то это они... Мусор в пакетики складывают. Вы просто неправильно поняли. То не харчи. Ну, как, то харчи, але батьки у Ніки, вони просто викидували. Викидували це у мусорний ящик, але просто винесли оце все. І ми загрузили у свій X6. X6 загрузили. І потім привезли і їли те, що ну, вони викидували. Ну так? Ну, ось ми вам і розповідаємо. По поводу дитини. Ніка хотіла дуже сильно дитину. Ти ж сильно хотіла да, дитину? Так, дуже. І ну, в мене була змога, вона до мене підійшла і каже, Женя, давай, я хочу від тебе дитину, ти такий популярний. А ти ж мій кумір. Так, да, ти мій кумір, а ти такий багатий. Ти їздиш на X5, на X6. І я хочу тільки у тебе ну, дитину, бо да. Ти... Бо я, знаєш, така, я з села там, вообще, я така бідна, мене ніхто ніколи не знає, така сера миша. Я ніде там не працюю, не роблю. А так от забеременю від тебе і стану звіздою. Так, да, бачите, вона тепер звізда. І ще хочу в одному признатися, що це була моя мрія. Я дуже хотів дитину сам. Я дуже хотів дитину. Дуже сильно хотів маленьку дитинку. Це не секрет. І ти о цьому знала. Да. Я ж тобі казав за це. Ну я ж правильно ж тебе привязала ребенком к себе. Да. Ну вот. Ніка мене привязала дитиною. Я тепер просто не можу. Так, а я не проти. Уйти від неї, да. Ти ж мене не кинеш? Ну ти ж мене теж не бросиш. А ти мене не бросиш? Ні. Точно? Точно. Дивиться в глаза. Поки машина є, поки не брошу. Ну все, ну не кидай мене, будь ласка. У нас же є з тобою дитина. Це наша спільна дитинка. Оця ось маленька. Це ж наш, блін, я не знаю, мишонок наш маленький. Ханак. Не кидай мене. Я тобі зроблю ще одну дитину. Ще одну? Так, да, ти хочеш ще одну дитину? Я просто не хочу, щоб ти мене кинула. Ну, якщо ти будеш не бідною, то тоді зробимо ще одну. Хорошо, я обов'язково куплю поновішу машину. Поновішу машину куплю і давай ще одну тобі дитину. Хочеш ще одну дитину? Ну... І тоді ти мене будеш тримати, як вообще піпець. Я вже нікуди не дінусь, коли буде дві дитини, ти пойми. Ну, тебе дуже плохо за мною, да? Ну, кажуть, що ти мене прив'язуєш з дітьми. Ну, давай так і зробимо. Хай вони кажуть, і ми будемо таке робити з тобою.
Ти нещасний, да, со мною? Я нещасний, просто вообще. Я такий нещасний, що я так хотів дитину. І я такий нещасний тепер із-за того, що у мене появилась дитина. Ти представляєш? І ти со мною за ребенка, значить, да? Ну, ти представляєш? І оце ви кажете, що я зникаю із-за дитини, ну... Ні, просто на самом деле, самое, я ж говорю, самые популярные вопросы у меня в Инстаграме, ну не вопросы, а такие комментарии, угу. То, что ты любовница, а любовница это там конченая тварь, что да, ты любовница, потом, что потом? Что потом, не знаю. Это при том, что мы с тобой начали встречаться уже тогда, когда... Ты сам жил. Правильно? Но я любовница. Ну хорошо, в общем, суть не в этом. Любовница. Ты любовница. То ты мне любовница. Ну если так правде в глаза посмотреть, да, любовница. А, то ты мне любовница. Ты вызнаешь, что ты моя любовница? Да, я твоя любовница. И если честно, когда спрашивают, когда Женя разведется и когда он на мне женится, мне не надо, чтобы он разводился. Меня устраивает, что я любовница. Просто ти хочеш бути любовницею. Я хочу бути любовницею. Вона не хоче бути не дружиною я моєю. Я не хочу, щоб Женя розводився, і щоб... Вона не хоче... Почему, от ви задаєте мені вопрос, почему Женя не розводиться? Я вам открою секрет. Он не розводиться, потому что мне очень нравится быть любовницей. Вот только поэтому Женя не розводиться. Вот все спрашивали, вот, почему же так происходит, что Женя с тобой, он якобы тебя очень сильно любит, но он не розводиться. Женя мне говорит, Ника, ну давай уже по-нормальному, давай будем жениться с тобой. Я говорю, нет, Женя, только любовь. Я говорю, Никусь, я тобі там брюлик, кольцо брюлик. Ну я ж просто богатий дуже людина, я можу позволити себе усе, повністю усе. Я говорю, я тобі брюліки, кольця там куплю. Ну вообще, я тебе просто буду обеспечувати. Я не знаю, ти мене просто так прив'язала, говорю, дитиною прям, вообще. Там прям, я твій біомусор, чи як там, біоматеріал твой. Я не знаю, що я твій донор. Говорю, я все зроблю, лиш би бути з тобою. Все зроблю, я женюсь на тебе, я коліно преклоню перед твою, я не знаю, твоєю ногою, голову прям преклоню перед тобою. Говорю, я готов на все, одружитися на тобі. Вона каже, ні. Я цього не хочу. Я хочу бути тільки в ролі любовниці. Каже, я от така дівка. От така з села, я хочу бути тупо, каже, любовниця. Мене це пре, я цього кайфую. І що мені робити, друзі? Що мені робити? Вона не хоче за мене заміж виходити. Чому? Ні, ну просто от ми відкрили секрет, чому Женя не розводиться. Він не розводиться, тому що я вона не хоче. Я не хочу, щоб Женя вона розводився, я хочу, щоб він був женатий і щоб я була любовницею. Мені подобається бути любовницею. Вот все, мы відповіли на все ваши питання, я уже не знаю. Когда вы пишете, что я ты любовница, вы наоборот мне, ну, у меня настроение поднимается. Так что если вы думаете, что вы мне пишете любовница, и я от этого расстраиваюсь или по ночам подушку плачу, то я наоборот очень сильно радуюсь и хорошо себя чувствую, когда мне так пишут. Я же говорю еще вопрос, что Женя стал донором спермы для меня. И спасибо ему, я вам хочу сказать на этом, мне очень сильно повезло, потому что Женя не с каждой женщиной, не каждой женщине делает такой подарок. Это мне очень сильно повезло, да, це правда. Что Женя согласился стать донором спермы. Да, це правда, я не кожна жінки, жінок у мене дуже багато. Женя... Ніка у всіх знає, у моїх дівчатах, їх дуже в мене багато. Ну да, потому что у него в понедельник Катя, во вторник Оля, в среду Юля, Таня, Юля. Саша, у мене дуже а багато дівчат. А насчет четверга і п'ятниці не помню, хто у тебе там, но всі ну, знають. Ну ти з цим згодна. Конечно. Вона згодна, то що у мене є декілька десятків дівчат. Но я всегда у Жені по п'ятницям. Всегда. Да. Он никогда не берет кого-то на пятницу, потому что я самая большая у него любовь. В моему гареме, я да. Я самая так, главная так, его женщина. Правда. Поэтому понедельник, вторник там вот эти, а я в пятницу. В моему гаремі Ніка все-таки, ну реально. Якщо ви не знали, то в мене дуже багато дівчат. Це є добровільна така згода. Так, да, дуже багато дівчат. Я з усіма просто. В мене коштів вистачає на те, щоб, я не знаю, витрачати ці кошти та заботитися у кожної моєї дівчини. Ви представляєте? Але одна тільки моя Люба Ніка змогла від мене завагітнути.
бо це їй велика пошана від мене. Я, конечно, это все сделала, провернула хитростью, но все равно победитель. Да, ты знаешь, ты дуже хитра. Ты просто знаешь, что зробила. И вы ничего не кажите. Вона напала на мене. Вона напала на мене. Вона пригнула на мене. Закрила мені рота, зв'язала мені руки. Я так не хотів. Ну, Женя очень громко кричал, это мне очень сильно не нравилось. Он просил: «Ника, не надо, пожалуйста, я тебя очень прошу, я не хочу с тобой ничем заниматься, пожалуйста, слезь с меня». Он так кричал, и я кричав, я ничего не мог сделать. Просто еле ему рот закрыла. Все ж кажуть, что ну, це ти у всьому виновата, ти увела чоловіка, там, ти там все зробила. Ну, я не хотів, реально, я цього так не хотів, я прям сопротивлявся, как не мог. Я був зв'язаний. Ось отаке. О, коло, тобі нельзя коло. А я тобі відкрила. Ось ми відповіли вам на деякі питання, а там уже ви самі. А оця херня влізе мені в губу. О. І да. І Женя став донором для мене. Это на самом деле так. І я же говорю, мені очень сильно повезло, що мой кумир Женя согласился стать для меня донором, для обычной сельской девочки, которая ни машины не бачила, и подыгрывань не бачила. И вообще, в Жені даже прошу 100 гривень дать в руки подержать, бо ніколи таких більше не бачила. І вже 9 місяць, вона ось скоро буде вже народжувати, і не прекращаються ці, я не знаю, розговори, що чи як. А я Женю все насилую. 9 місяць беременності, а я кожен день його насилую. От у нас як проходить ночь? Женя, как только вечереет, темнеет, у него истерика начинается. Он начинает биться в конвульсиях, потому что знает, что я на него нападу. Вона постоянно на мене нападає, да, друзі. Вот вона якась, ну, вообще пипец, сумасшедша, вона така, нападає на мене, все, я нічого не можу зробити. Женя не хоче, но я ж просто насильник очень такой, я чикатила. І я хочу зараз признатися у всіх. Да. Ви знаєте, коли то мовчиш, надо треба сказати, що в тебе є насильство, то отак. Моргни два рази. Да? Вона мене зґвалтувала. Я хочу признатися. Ти гвалтівниця. Ну, я можу, да. Ти зі свого міста, з маленького, але ти гвалтівниця. Да, я можу. Що ж ти за мною зробила з 38-літнім, бляна, чоловіком? Ну, що ти зробила? У мене просто бурне прошлое, понимаєш? Поэтому я... Да, в тебе дуже нехороше прошлое, я тобі скажу. У мене бурне прошлое, поэтому я мастер в этом. Да, я ж її зацепив, бляна, вообще, ё-моё, стояла десь, машини ловила. Да? А в Жені було хороше настроєння, і я... Вона вовремя, короче, підсуетилась, да? Угу. Ну, ребята, ми вам розказали, а там ви вже самі собі уявляєте, достраюєте, додумуєте, вірно чи це невірно, правда чи це неправда. Ну, ось така картина, яку ми вималювали з ваших коментів. Те, що ви хотіли почути. Я думаю, ви хотіли це почути, що які ми погані, яка Ніка погана, яка вона невродлива, яка дитина у нас погана. І взагалі, щоб вона не родилася. Ну, ви хотіли дуже багато чого почути. Ну, ось ми вам розповіли те, що ви хотіли. Все. Не треба нікого судити, не треба нікого ображати. Ви отримуєте лише те, що ви хочете чути. Все. Це відноситься до неадекватів. Все стосовно адекватних людей, наших підписників, ми вас всіх любимо, і ви розумієте, до чого було це відео. Так, кстати, очень много подписчиков пишут мне очень добрые слова, поэтому те, кто на меня подписан и любит меня, я вас тоже люблю. Дякую.